Привіт любителям швидкості! Сьогодні ми згадаємо одну із культових відеоігор та дізнаємося, які із представлених автомобілів реально існували, а які не мають аналогів у спортивній історії. Мова йтиме про оригінальну Колін Макрей Раллі. А приємним бонусом, я сподіваюся, для вас стане реальна історія виступів, представлених у відеогрі віртуальних суперників. Фору спідранерам надали, тож переходимо до найцікавішої частини. Гравець в Колін Макрей Раллі взагалі міг не замислюватися про існування вже перелічених мною передньопривідних автомобілів. Усе дуже просто. Не заходиш до усіляких налаштувань, і відеогра залишає рівень інтермідіат. І тоді топ-4 авто Колін Макрей Раллі до ваших послуг. І першою для вибору є Subaru Impreza WRC 300 кінських сил під стартовим номером 3. Саме дане авто із держномером P7WRC має 15-й порядковий номер шасі, якщо пам'ятаєте про відсутність 13-го, та до початку сезону 98 подарувало перемогу Коліну Макрею та Нікі Грісту під час ралі Санремо 97. Власне, як подарувало? Напарники по команді на іншій імпреза WRC П'єро Ліатті та Фабріція Понс на 14-й машині під 14 WRC навмисно спізнилися на контроль часу фінальної СД на 1 хвилину, що принесло 10 штрафних секунд. Таким чином, відставання основного екіпажу претендентів на титул перетворилося у 6 виграшних секунд. Щоправда, у підсумку, це не допомогло Subaru в заліку пілотів і штурманів. Але перший командний титул на техніці WRC став цілком заслуженим. У реальному житті Колін та Нікі ще один раз виступили на ігровому авто, вже у Монте-Карло 98, де посіли третє місце. Ще двічі у Швеції та Португалії машиною керували Ліатті та Понс. 9-те та залікове 6-те місце. А на фінал сезону на британському раллі в екіпажі П'єро змінив Арі Ватанен. Але екіпаж зійшов через проблеми з електрикою. Подібним чином для автомобіля закінчився виступ на раллі Сафарі 99 з Бруно Т'єрі та Стефаном Прево. Надалі авто позбулося заводського статусу, але виступи в WRC продовжилися. Валенсія Терра Умар обслуговувала машину до кінця сезону 99 на змаганнях у Каталонії, Корсиці, Кескісуомі та Уельсі. Кращим виступом Луїса Клімента Асенсіо та Алекса Романіна на даному авто стало домашнє 9-те місце. 2000-го вже французи намагалися досягти успіху з даним болідом. І якщо на Кіпрі Сімон Жан-Жозеф та Жак Бойєр приїхали 10-ми, то Корсику Жан-Клод Торре та Патрік де ла Фосата провалили. Ще на 2 сезони світову кар'єру автомобілю продовжив монегаск Рішар Гейн. Разом із Філіпом Серволем на початку 2001-го екіпаж спіткали неполадки у трансмісії, а наступного року результат виявився не набагато кращим – 23-те місце. Проте 6 років у WRC та 14 стартів серед усіх 33 плюс 1 за обхідною технологією виготовлених Subaru Impreza 97 та 98 – це рекорд. Та й більш ніж одну перемогу в WRC здобуло тільки 24-те шасі. 98-го Колін Макрей та Нікі Гріст виграли на Корсиці та Акрополі, плюс виступили скромніше у Новій Зеландії – 5-те місце на фініші. Модель автомобіля у 43-му масштабі від Трофео стосується переможного виступу на Санремо 97, а від Алтая – подіум у Монте-Карло 98. Був би радий і собі роздобути одну із 2 варіацій. Усі дані локації присутні в Колін Макрей Раллі. Самому ж Коліну Макрею вдалося із 19-тим шасі R19WRC виграти ще раз в Португалії, доповнити подіум на Санремо і здобути очки за 4-те місце в Аргентині. Серед присутніх у відеогрі тільки Австралія також стала відносно вдалою для шотландця – 5-те місце. У Швеції та Великобританії, як і в тільки реальних Кенії, Іспанії і Фінляндії, гонщик не фінішував. Через що у сезоні посів 3-те місце. Але у відеогрі саме Макрей стане головним вашим опонентом. І якщо перемогти його вам чомусь складно, то зможете просто приєднатися замість П'єро Ліатті у команді. Так чи інак,
Але якщо ви приїздитимете на подіуми, то зможете бачити два однаковісіньких P7 WRC. Одна Коліна, інший ваш або Ліатті. До речі, сам італієць з Фабріцією Понс 97-го вписав своє ім'я в історію олдових WRC, вигравши на раллі Монте-Карло. Перший етап, на якому команди виставили дволітрові World Rally кари. У якості зброї виступило четверте шасі Subaru Impreza WRC із табличкою P3 WRC. Ні до, ні після на ралійні допи машина ніколи не виїздила. 100% показник виграних етапів. Сам П'єро та Фабріція ще двічі 97-го були близькі до перемог. Про Італію вже згадали, а іншим випадком була Іспанія. 7 секунд на фініші не вистачило до Томмі Мякінена та Сеппо Хар'янне. Хоча на старті фінального дня у обох екіпажів був ідентичний час. На 98-й програму стартів гонщику розширили з 5 до 11, але результативність впала. На Корсиці на фінальному допі екіпаж впустив дубль для Субару, пропустивши на друге місце Франсуа Делекура і Даніеля Граталупа на не WRC-шному Peugeot 306 Maxi. В Італії вже не треба було працювати на Макрея, тому лідерів команди вдалося випередити. Але дістати першого місця Мякінена та Рісто Мяні-Сінмякі не вдалося. Додати сюди стартове Монте-Карло за крок від подіуму, але тут хоча б Макрей, там де треба. Більше того, ProDrive програла в усіх заліках. Кеннет Еріксон повторив успіх Ліатті в Швеції. Статус минулорічного переможця змінив на четверте місце, після чого подався до Hyundai Motorsport, з якими кілька очок здобуде вже із початком нульових. А вже заміни Еріксону на гравійних етапах із італійця явно не вийшло. Хоча своя стабільність у гонщика була. Шості місця в Португалії, Аргентині, Греції та Новій Зеландії. Причинами сходів двічі значиться двигун – Кенії та Іспанії, а також аварія в Австралії. На сезон 99 гонщик перебрався до Seat Sport у якості напарника Харрі Рованпері. А на двох етапах 2000-го знову попрацював із Макреєм вже у М-Спорт, фокус WRC яких шотландець опановував другий рік. Повертаючись до гри, Mitsubishi Lancer Evolution 4 300 кінських сил із чемпіонською одиничкою та номером P22 MRE є наступним можливим вибором гравця. Упродовж сезону 97 автомобіль стартував на ралі Монте-Карло, Португалії та Акрополіс із екіпажем у складі Томмі Мякінена та Сеппо Хар'янне. Штурман вирішив припинити виступи, здобувши третій світовий титул, а тому на ралі Монте-Карло 98 у цьому боліді місце поряд із Мякіненом зайняв Рісто Мяні-Сінмякі. На першій же спецділянці другого дня відбувся виліт із траси та дострокове припинення боротьби. З того часу автомобіль участі у ралі не приймав. За два сезони WRC та один календарний рік авто мало 4 старти, 3 подіуми, серед яких одна перемога та здобуло 18 очок. Ще раз показую свій експонат моделі даного автомобіля із серії Passione Rally у лівреї переможного ралі Португалії, але із підписом «Ралі Аргентина», який не відповідає дійсності. На відміну від реального світу, у грі Колін Макрей Раллі слідом за Хар'янне на пенсію відправили й Томмі Мякінена після усього лише двох титулів чемпіона світу. Фіна змінює представник Mitsubishi Rally Art Sweden Кеннет Беклунд, який мав досвід WRC лише на 8 домашніх раллі, але два з них шведські івенти закінчив у заліковій десятці та 4 рази поспіль разом із Тордом Андерсоном та у кольорах національного Mitsubishi Rally Art вигравав у заліку класу N4. Не знаю, що трапилося, якби гонщик виступив упродовж цього сезону 98 на А-груповій техніці заводської команди, натомість у реальному світі знову все зводилося до виступу на International Swedish Rally. І до п'ятої перемоги в N4 не вистачило 10 секунд чистого часу плюс 10 секунд штрафного. Відеогра дає значно більше можливості для розкриття гоночних талантів Кеннета Беклунда на 7 додаткових ралі у сезоні 98, а саме ігрове втілення пілота може фінішувати на подіумі. Тим паче, що в команді ви як гравець змінюєте Річарда Бернса. Британець відшліфовував свою майстерність у WRC спершу зі Subaru, а з 96-го – з Mitsubishi Rally Art. Сезон 97 приніс фініш другими у Кенії та 5 поспіль четвертих місць після невдалих Португалії та Аргентини. 98-й рік
Бернс та Роберт Рід почали п'ятими в Монте-Карло та 15-ми в Швеції. 3,3 секунди при 20 штрафних програли в абсолюті якраз Беклунду з Андерсоном, до речі. Надалі прийшла історична перша перемога WRC у Кенії, за чим прослідувала чергова серія із четвертих фінішів. Хоча етапи, наявні в ігровій версії, не особливо вдавалися гонщикам. На Корсиці фінальний доп другого дня закінчився розбитою підвіскою. Акрополь – те саме, тільки у середині фінального дня. Шанси на подіум у Новій Зеландії разом із фінішем у заліковій групі розвіяв виліт на першому допі неділі. Проте хоча б повернутися у змагання вдалося і фінішувати. На іншому, тихоокеанському етапі, наслідки аварії змусили припинити боротьбу на фінальному телевізійному допі ралі Австралії. Але й винагорода за працю була вагомою. Відносно обережний стиль пілотування на початку ралі Великобританії змінився боротьбою за лідерство з Коліном Макреєм, якого підвів двигун. Алістер Макрей самоусунувся, і тепер вже фінальний день боротьби перетворився на доїзд до перемоги. Цілковитий крах опонентів дозволив Mitsubishi Rally Art єдиний раз у своїй історії здобути усі найвищі особисті та командний трофеї. А вже сам Бернс на 99-й перебереться до Subaru, щоб замінити Коліна Макрея та згодом стати другим чемпіоном світу для плеяд. Та й одним із останніх визначних здобутків у житті гонщика можна вважати появу відеогри Richard Burns Rally улітку 2004-го. Але тут у нас про іншу ралійну відеогру. І наступним автомобілем WRC є неіснуючий Ford Escort WRC під номером 7, 290 кінських сил із табличкою N4FMC. Літера N відсилає нас до зареєстрованих автомобілів у Британії 96-го року. Разом із заводською абревіатурою FMC Ford Motor Company були виготовлені Ford Escort RS Cosworth N5 FMC для Карлоса Сайнса та Луїса Мойї, на якому вони фінішували другими на Санремо 96, та потрапили в аварію вже на SD2 ралі Іспанії в Каталонії. Також існував RS Cosworth N6 FMC. Дані про виступи цього авто відсутні. Не виключено, що міг існувати N4 FMC у якості тестового авто. У будь-якому випадку колишньої бази Ford у Боргемі більше не існує. А з 97-го року автомобілі WRC були як серед перебудованих з Escort RS Cosworth з колишньої бази бельгійської R&D, італійцями з Jolly Club і фінськими умільцями, та ще й M-Sport Малкольма Вілсона на початку діяльності у статусі заводської команди використовували наявну техніко-матеріальну базу попередників. Тож представлений у відеогрі Ford Escort WRC у своїй основі шасі номер 29 із табличкою R4 FMC, який у сезоні 98 у Монте-Карло, Каталонії, Корсиці, Акрополі, Фінляндії та Австралії використовували Юха Канкунен та Юха Репо. Сезон машина почала із другого місця на фініші, продовжила невтішними часами на допах та аварією в Іспанії, результатами наприкінці топ-10 у Франції, двома третіми місцями на гравійних європейських етапах і завершила сезон п'ятим місцем в Австралії. Завершальний виступ у WRC припав на фінал 99, коли Янне Туохіно та Міїкка Анттіла були зняті через технічні негаразди і спізнення на засічку контролю часу. Тривалий час автомобіль належав дворазовому переможцю шведського раунду WRC, після чого засвітився під управлінням Даніеля Сордо-старшого та Арі Ватанена на ралійних фестивалях 17-го із Харрі Тойвоненом у 18-му. Щодо Юхи Канкунена, то повноцінний сезон 98 був трохи менш успішним за вихід на заміну 97. Вже на другому ралі Земспорт у Греції 97 довелося віддати 49 секунд переваги напарникам Сайнсу та Мойї, щоб ті виграли. За цим прослідувала чесно програна битва Мякінену-Хар'янне у Фінляндії, причому після фінального допу залишилося тільки 7 секунд. Індонезія і знову накопичена перевага у 26 секунд над Сайнсом до середини ралі поступово перетворилася на закономірне друге місце позаду, без двох титулів кращого гонщика команди. Лише на фінальному етапі Карлоса дозволялося випередити, але тоді вже першим приїхав Колін.
на 98-й М-спорт уперше, але, як виявилося, не в останнє в майбутньому, втратив шанс на технічний прогрес через початок роботи із Focus RS WRC, а також Сайнса разом із Repsol. І якщо Монте-Карло, тому таки Сайнсу Канкунен програв 41 секунду, то далі справи пішли на спад. У Швеції Сайнс був швидшим на 7 секунд, Мякінен на 59. У Кенії до Бернса не вистачило майже 9,5 хвилин, але Арі Ватанен та Фред Галахер узяли 6-хвилинний штраф заради другого місця напарників. Мандрівка Піренейськими країнами та Францією очок не принесла. Світове гравійне турне увінчалося третіми місцями Аргентини, Греції, четвертим Нової Зеландії та ще одним третім регіону Кескі Суомі. Як завжди, слабкий темп асфальтом, Сан-Ремо та аварія змінилася раніше згаданим п'ятим результатом Австралії, а Великобританію фін закінчив другим. Ніякої драми, як у суперників-чемпіонів, а спокійний фініш – другим із майже 4-хвилинним відставанням від Бернса. До якого, до речі, Канкунен приєднається на наступні два сезони із Субару, де й здобуде нарешті 23-ю перемогу, чим востаннє у віці 40 років випередить Сайнса на чолі списку гонщиків із найбільшою кількістю вікторій у WRC. А в 50 здобуде очковий фініш восьмим із М-спорт Форд на раллі Фінляндії, чим випередить інших фінських чемпіонів світу з їх непристойно низьким темпом у прощальних виступах на техніці WRC. Після 60-ти я нарешті зустріну цього гонщика на павільйонці міста Ювяскуля. Ще Юха був присутній на вечірці, присвяченій презентації ралійного Focus WRC. Логічно, що якщо ви оберете неіснуючий Ford Escort WRC, місця у сезоні позбавиться Бруно Т'єрі. Гонщик мав реальний досвід виступів за заводську команду з Escort RS Cosworth у 94-му та 96-му, а також приватний сезон 95 із RAS Ford. За вказані роки бельгійцю вдалося тричі зайняти найнижчу ступінь подіуму – у Британії 94, Італії та Іспанії 96. Але найбільш пам'ятним має бути виступ на Корсиці 95. Як часто це буває, шанс на перемогу був змарнований попри лідерство у 40 секунд за два допи до фінішу. Рік повернення до активних виступів виявився найменш вдалим із Форд. Лише один подіум у фіналі сезону 98. А ще були зламані ребра, які відкрили можливість чудового виступу в Кенії та менш блискучого в Португалії – Арі Ватанену та Фреду Галахеру. На сезон 99 Бруно Т'єрі та Стефан Прево доповнять лави Subaru World Rally Team, виконуючи роль заміни Юхи Канкунена на асфальті. Але найпомітнішим стане виступ зі Шкода Моторспорт. І знову в Британії. Where have all the cars gone? In the World Rally Championship. І останнє авто для базового вибору гравця – Toyota Corolla WRC 290 кінських сил під номером 5 та номерною табличкою CAM6706. Розробники гри ще не знали, яка саме машина дістанеться Карлосу Сайнсу на раллі Монте-Карло, тому ми отримали такий собі збірний образ на виході. За основу взята найперша Corolla WRC або 601 шасі, яке, вочевидь, 97-го року було тестовим, а 98-го отримало можливість здобути змагальний досвід фірмовим тестером Toyota Castrol Team Маркусу Грьонхольму та Тімо Раутіайнену. У розпорядження фінів та команди HF Grifone SRL автомобіль надійшов до ралі Португалії та Іспанії, і в обох випадках довелося зійти через підвіску. Хоча після SD2 Санта-Квітерія та перших 13 кілометрів дистанції португальського етапу авто лідирувало в заліку. Надалі авто провело два літні вікенди в Фінляндії, де гонщики виграли ралі Валтіка, п'ятий етап чемпіонату Фінляндії, та надали для тренування Теаму Селянне і Петсі Холману на раллі Channel 4. Далекий вояж до Нової Зеландії знову закінчився нічим. Попри змагання за топ-6, підсумковий схід був викликаний через неполадки з мотором. Звісно, що в такому випадку на головний старт сезону вдома довелося брати інше авто. Цим скористалися Селянне і Холман, фінішувавши 24-ми. Фінальна поява авто – ралі пам'яті Люсьєна Б'янкі у Бельгії. Цього разу Грьонхольм і Раутіайнен припустилися аварії. В
Враховуючи лише сьоме місце на ралі Фінляндії та відмову мотору в Британії, інших Corolla WRC, єдиним успішним результатом сезону майбутніх чемпіонів світу стало п'яте місце на стартовому для них ралі Швеції на попередній моделі Toyota – Celica GT4 ST205. Значно краще йшли справи у гонщиків, які замінили фінів у основній команді Toyota Castrol Team. Мова про Карлоса Сайнца та Луїса Мойю, ліврею боліду сезону 98 яких використовує перше шасі Corolla WRC. А таких назбиралося цілих 8 на 13 етапах. Після переможного для себе старту у Монте-Карло 609-й болід із номером КАМ-307 можна було зустріти в Іспанії. Сьоме місце – домашнє розчарування для чемпіонів світу. Реабілітуватися вдалося у Новій Зеландії перемогою номер 2 у сезоні як для гонщиків, так і для машини. Ще один виступ на ралі Австралії болід отримав через бельгійське представництво Фредді Лойкса і Свена Смеетса. 11-й стартовий номер фінішував 6-м, завершуючи трирічну співпрацю з японською маркою. Тоді у бельгійців на горизонті виднілася робота з чемпіонами світу 98. Абдулла Бакхашаб та Майкл Парк продовжили кар'єру дев'ятки в WRC, вже із меншими успіхами, оскільки за 8-ме місце на раллі в 99-му очок не надавали. Для Швеції Сайнц та Мойя отримали 611-ту машину із номером КАМ-1060. На фініші іспанці найближче серед інших змогли під'їхати до чинного чемпіона та його нового штурмана. Французький етап WRC став справжнім розчаруванням, оскільки фінальний день змагань розпочався із топ-3, а закінчився 8-м фінішем без очок. Ідентичними до Швеції виявилася трійка призерів на ралі Фінляндії. От тільки після SD1 Куоху, де Карлос продемонстрував ідентичний час із Канкуненом на чолі, іспанець одразу повідомив, що був близьким до виліту в натовп, який не чув наближення авто і стояв просто посеред дороги. До Австралії того сезону Toyota Castrol Team також надіслала 11-ту машину, тільки цього разу для Дідіє Оріоля та Дені Жироде. Задовго до фінішу гонщики витіснили із топ-3 Коліна Макрея та Нікі Гріста. Фінальні три виступи в WRC авто провело в 99-му з раніше згаданими представниками Toyota Team Saudi Arabia – Бакхашабом і Парком, але значно гірше у порівнянні з 609-м. 613-те шасі КАМ-48-00 недаремно отримала такий номер, але усього одного разу використовувалася заводською командою. Із ним Сайнц та Мойя закінчили ралі Кенії 98 достроково із розбитою підвіскою. У 99-му Армодіос Вовос та Іоаніс Альванос не фінішували на домашньому Акрополі через вихлоп, а фінальний WRC-шний схід машини оформили Хесус Пурас і Марк Марті в Китаї з проблемами з електрикою. Для Португалії та Аргентини іспанським лідерам команди дісталося 615-те шасі КАМ-692. В обох випадках під кінець ралі екіпаж здобував друге місце. Спершу згадати про ієрархію між основною та дочірньою командою довелося Лойксу і Смеетсу, а в іншому випадку Канкунен і Репо втратили позицію на передостанньому допі та скоротили відставання лише до 0,7 на фініші. Саме авто на 2 наступних роки отримало польську прописку із виступами Роберта Гричинські і Тадеуша Буркацькі. Фінальними двома появами в WRC автівку забезпечили Станіслав Грязін та Дмитрій Єремєєв на Корсиці та Каталонії 2002. Аварія та 18-те місце відповідно. І скоріше за все, у Туреччині того ж року машину ці люди остаточно розбили. 617-ту машину іспанці почали пілотувати на Акрополі 98, щоразу долаючи певні труднощі. У підсумку до подіуму доїхати не вдалося, а четверте місце можна назвати комфортним. Вже із номером 3 гонщики використовували авто у Португалії 99, увесь час демонструючи результати у топ-3. Фінішним стало друге місце позаду історично першого змагального фокус WRC Коліна Макрея Нікі Гріста. Для лебединої пісні німецької Toyota перед перетворенням у формульну команду були запрошені Мартін Брандл і Арне Херц. Ралі Великобританії 99 закінчилося для них та авто аварією. Але авто ще двічі виїздило на старт етапів WRC. 2000-го в Португалії Янне Туохіно і Мікка Антіла втратили колесо, а фінський раунд 2001-го механічні поломки зупинили Юху Кангаса та Міку Оваскайнена. У обох випадках болід мав 28-й стартовий номер. До березня 22-го авто перебувало на латвійській реєстрації та належало команді фіна Якко Кескінена.
Новим авто для Sanremo 98 стало 619-те шасі CAM652. Увесь фінальний день Sainz Moya намагалися наздогнати Макрея Гріста, але наблизитися ближче ніж на 7 десятих не вдалося. 99-го авто змінило номер на трійку та принесло екіпажу ще два подіуми. У черговий раз позаду лідерів Mitsubishi Rally Art у Швеції, плюс вирване на останньому допі третє місце на Корсиці у Макрея Гріста. Змагання за титул було в розпалі. Фінальний день представники Toyota Castrol Team розпочали лідерами та не втрималися. Лише один доп на чолі пробули в Subaru, але й Макрея спіткала невдача. Попри штрафні 80 секунд за 8-хвилинне спізнення на контроль часу, гонка та лідерство водійського заліку перейшло до Мякінена. Sainz Moya другий. Автівка ще змогла відмітитися п'ятим місцем Аргентини 99, після чого історія існування боліду завершилася аварією ралі Санремо на шостому допі. І нарешті 622-е шасі підготовлено спеціально для фіналу 98 із номером CAM8020. Саме цьому авто довелося підвести у найбільш непотрібний момент. За 500 метрів до фінішу і потенційних чемпіонських титулів вийшов з ладу двигун. Луїс Моя також вийшов, щоб шоломом стукнути об заднє скло авто. Усе, що можна було програти, програли. В усіх трьох заліках. 99-го машину відправили якнайдалі від іспанців. У сусідній бокс. До Оріоля та Жироде. Французи двічі використовували авто, щоб фінішувати на нижній сходинці подіуму – в Аргентині та Сан-Ремо. 2000-го вже данець Хенрік Лундгард пошкодив машину у фінальному виступі на WRC – ралі Монте-Карло. До березня авто було в справному стані та тішило переможця ралі Нової Зеландії 87 – Франца Вітмана-старшого упродовж двох австрійських сезонів. Для самих Сайнса та Мойї 99-й не стане роком прогресу. Жодних перемог. Але надалі гонщики знову працюватимуть разом із Коліном Макреєм. Тепер вже із фокус WRC. І як у випадку Toyota, чемпіони світу залишать колектив разом та перейдуть до нової команди, від чого іспанець тільки виграє. Звісно, що у відеогрі з автомобілем Грюнхольма та лівреєю Сайнса ви змінюєте Оріоля. Тобто гонщика, який приніс титул Toyota Castrol Team у WRC 94 із Celica Turbo 4WD ST185. Як і усі напарники, екіпаж був дискваліфікований за підсумками сезону 95 із Celica GT4 ST205 і одразу вписався в проєкт Corolla WRC першого після скандального сезону 97. У перший неповний сезон із новою технікою француз досяг подіуму ралі Австралії, але 98-го усе пішло не так, як хотілося. Представлені у грі Монте-Карло і Швеція сумарно принесли одне очко. На домашньому полі напарників прийшла перша перемога сезону. Тоді Корсика. Знову шостий. Після сходу в Португалії з коробкою передач та Аргентині через мотор. Далі друге місце в Греції та одразу допомога напарникам із перемогою, коли така можливість з'явилася у Новій Зеландії. Ще два четверті місця в Кенії та Фінляндії та аварія в Італії. Це хороші бали. Подвійний подіум Австралії виводить Toyota у лідери командного заліку, хоча поліпшити своє четверте місце Оріоль шанси втрачає. В Британії вже механізм щеплення боліда підводить французів, а заразом німців та японців. І це ще далеко не усе, як виявилося. У 99-му Дід'є Оріоль додасть одну перемогу собі та Toyota в Китаї, випередить у сезоні Сайнса, а Жироде Мою відповідно. Toyota залишить WRC із командним титулом, а французи перейдуть до Seat Sport. Останні етапи, а заразом і чемпіонат на середньому рівні складності, я завершив тільки коли текстури відображалися як слід. Виграти усі ралі і на всіх доступних повнопривідних автівках виявилося досить просто, якщо коректувати налаштування боліду на фінальному етапі сезону. П'ятий слот натякає, що варто повторити досягнення на моноприводі. Серед усіх раніше згаданих я обрав Renault Maxi Megane і без проблем виграв стартовий етап та з труднощами подолав Макрея на другій гонці. У деяких версіях гри Колін Макрей Раллі можна було зустріти Subaru Impreza 22 BSTI 98-го року та Subaru Impreza WRC 2000-го зі стартовими номерами, що й в оригіналі. Перше авто пропонувалося гравцям у Codemasters Best Sellers Edition лише на PlayStation та американських версіях ПК і PS1 відповідно.
Обидва варіанти розглянути проблематично, оскільки обидві представлені версії є лише відгалуженням і до моїх рук не потрапляли. Більше того, у реальному світі імпреза S6WRC-00 під номером 3 є одним із 5 автомобілів, яким керували Річард Бернс та Роберт Рід, починаючи з ралі Португалії 2000. Маємо таку собі, знаєте, Річард Бернс-раллі всередині гри Колін Макрей-раллі.